Ребята, хочу поділити по сьогоднішні відкрові, що я зрозуміла, що подивилась по ролику, як нас багато війни, у нас це все робиться, і як можна зрозуміти про Греста, про любові до цього всього. Як? От є єсь... Каїн напав на родного брата. Авеля. у Каї був другий бог. В смислі, що як він напав? Каїн, То, що показував примір нашу. Вони взяли двоє, типу по... пожертвня дали. Ну і пожертвування дали двоє. Бог один взяв одного брата, а одного не взяв. А по чого? Тому що у каїна був другий Бог. І... А в другого бога в нього був цей лукавий. Лукавить, лежеться, типу, ворі убійця. Це сатана. От Господь його і не взяв, то що він обідався і почав вбивати цього всього. Щоб поняття до цього, що є два, але просто є один це леже. як показують багато. що зараз Люди багато вірять, в Господа, але беруться, що він багато. Лежи пророки, брехні, це все, убивство, вибирають все до цього. Ну, треба знати, де правда ця любов, і якщо є настояща любов, то любов буде, а не то, як показується, що любов я Бога люблю, але брата там не люблю, або там церкву не люблю, то що це вже є брехня. вже брехня. Сатановське, а не Богове. А якщо ми якщо Богові, то ми будемо всіх любити. І ненавіщиків, і на всіх видрядів, і убійці. Ми всі прощаємо і за цього. У нас є. якось я примір показували про Захарія. Ну що, людина Захарія була, бо він був християн. Але один мужчина був мусульман. І він до цього. Він хотів показати, що він найкращий, хоча був Захарій кращий. Вони його збивали до цього всього. І збивали до цього всього. І, до цього всього. і виходить, що потім закривав і да, взявся. Ну і потім в пісні время пройшло, через 25 років, прийшло в нього. Він став, як в нього став двоюрений брат младший, він похибав там менше було, ніж брати, По... вже похибав, каже, там через два дні чи через дві неділі ваш брат буде помирати. Тай рестянинини прийшли про. хотіли позорокати, але він як був. Побачив грець, каже, я не, до християни не підійду, Він мусульман був, і він, у нього була гордість. І той каже, дай мені, у нас Господь сказав, що там ребенок больний, то вона помилились, як до Бога. З Богом говорила. І він учнувся до цього. Людина, та, що дуже довго, навіть не, прис... не відкривала глаза, відкрився і почав ходити і всього. Каже, Господь тобі дає шанс, що ти справишся. Ти... Ти віриш, Господа?» Він промовчав, але дав да, повір. То він став до цього християнства. батьки від нього відказалися, але потім він помолився в Господа і показав, каже, там, що тебе поховали, та михила пуста, як і моя. Получається, і через тоді, через 25 років, пройшло час, і тайна людина почав да почав розказувати. Своє, а цей наче плакати своє. Каже: А я Захарі, повниш мене? І його, йому було біжно, побачив, що цього, каже: Ти мене так не любив, ти ненавидив, але я за тобою молився всегда. Молився за тобою всегда. І виходить, що до цього він дивився, що за... Та й Захар молився, хоча він не любив його. Саме головне, Наша любов йде, ми, якщо якщо ми є в нас любві до всіх, ненавидиш це праведності. А якщо люди не люблять одного Бога люблять, значить це вже лежа приронок. Ми повинні розуміти, що любити постійно Господа, не тільки господа, а всіх людей. І прощати. Дивіться, там буде наверху розсилочка продовження по такому ролику.